Іноді випадає шанс залишитися сам на сам з власними потребами. Всі ми зараз самоізольовані, всі ми зараз можемо подумати більше про свої якісь бажання, проаналізувати все, що з нами сталося. А мене накрила якась особлива хвиля байдужості. І це ніби завжди було таким негативним чимось, а зараз я розумію, що це теж нормально. Коли ти абсолютно не знаєш, що буде завтра, а твій організм перестає виділяти якісь потреби в саморозвитку, він не знає, про що йому дізнаватися, бо не знає, що завтра знадобиться. І коли переляк оцієї байдужості проходить, у мене особисто почалася потреба аналізу внутрішніх емоцій. Вони такі насичені, їх так багато. У нас такий кіношний, поетичний внутрішній світ, навіть у побутових дрібничках. І в цей момент до мене потрапляє поезія письменника і водночас перформера Яроміра Тиблт, який почав видаватися ще в 90-х роках. І чому саме він? Чому саме зараз? Він якраз той експериментатор, який шукає в слові передачу миті. Тобто, в який момент, як найкраще, що саме має прозвучати, щоб якомога точніше передати ось цей момент. А вірш, який зараз потрапив до мене, який зараз потрапив до вас, називається «Це наштовхує на розмову». Лежу на підлозі, заледве чути деренчання та гомін. Заледве чути, але безперервно. Пробивається та знизу проникає у мене. Поширюється мною злегка, але дуже-дуже злегка мене поболює. Наче щось натирає між стелою та підлогою, десь там, де ще не дає себе впізнати. Особливо те високе, мало неясне, часом уривчасте тремтіння. Це наштовхує на розмову. Хоча б про підлогу, яка говорить як жінка. Просто спробуйте, навіть коли так сильно вже не хочеться нічого робити, навіть коли вже не хочеться читати, дивитися, можна завжди почитати власне себе.